Я дуже вдячний сьогодні економічної європейської комісії ООН, завдяки якому я познайомився з величезним архітектором сучасності. Це лордом Норманом Фостером. До речі, він учора виступав і стояв тут на цій трибуні. І разом всі ми сконцентрувалися для створення генерального плану розвитку міста. Уявіть собі, під час війни ми думаємо, а саме головне, робимо для майбутнього розвитку міста Харкова. Генеральний план – це шлях, це покроковий шлях, що повинно зробити місто для того, щоб відбудувати місто, щоб створити нові умови, щоб місто було креативним, щоб майбутнє місто було величезним. Ми створюємо ідеальне місто майбутнього. Креативні технології, IT-технології, стартапи, наукові парки, індустріальні парки, житло. І це все ми створюємо по новітнім технологіям разом з фундацією лорда Нормана Фостера. І це не початок. Ми вже робимо. У нас є пілотні проєкти. Ми хочемо залучати інвесторів для відбудови нашого міста і для відбудови майбутнього нашого міста.